У Кропивницькому госпіталі для ветеранів війни відбувся концерт, присвячений подіям антитерористичної операції. Один з виконавців – учасник АТО Володимир Кіяшко. У госпіталі він перебуває на реабілітації. Під час служби «За любов до музики» отримав позивний «Маестро». Для пацієнтів шпиталя він виконував пісні, які написав за час війни. З ним спілкувалася Ольга Проценко. Щоб не жили ні душі, ні тіла, йти вперед, любить и делать дело, себя не оставляя на потом. Виконанням цієї пісні Андрія Макаревича Володимир Кіяшко відкрив концерт у госпіталі. Говорить, пісня написана до війни, але він її переосмислив під час перебування в АТО. В одній з поїздок я написав першу пісню. Під час однієї з поїздок в АТО я написав свою першу пісню. Пісня називалась «34-й батальйон». Коли я безпосередньо попав у свою роту, під'їхали на передову і почали знайомитись. А я приїхав з гітарою. І один з хлопців попросив заграти пісню, яка йому дуже подобалась. І заграв мені мою 34-й батальйон. Я кажу йому, давай знайомитись. Той мені, я Андрій. А я кажу, я автор пісні. Так, з 2014 року мене й прозвали маестро. Як з кінофільму «В бій йдуть лише старі». Родна наша розвідрота, одной большой живет семьей. І щоб в житті не случилось, не буде нам страшна біда. За роки війни Володимир Кіяшко написав 20 пісень. Концерти для товаришів по службі влаштовує постійно. Коли я зрозумів, що для ребят там... Я зрозумів, що для хлопців головне не те, що їм щось привезли, подарунки. Головне – увага, що про них пам'ятають. Яким би не був концерт, завжди хвилювання. Особливо, коли виходиш і бачиш їхні очі, які на тебе дивляться, і ти відчуваєш себе своїм серед своїх, і все проходить. Я бачу, що хлопцям на передовій це необхідно. Для них це велика емоційна підтримка. В той час і для мене. Важливо для нас, як для лікарів і для психологів, вже з медичної точки, з наукової точки зору, тому що видно той результат роботи. Важливо для суспільства, яке показує, що ці люди не брошені, вони знаходяться в діалогі. Після реабілітації демобілізований маестро збирається повернутися до армії. Ольга Проценко, Роман Сташенко, «День за днем».